Нестерпне сусідство. У Чернігівській промзоні по вулиці Кошового, 1 у будівлі колишнього заводу розгорнулося деревопереробне підприємство. Окрім пилорами, виробляють там паливні брикети, а метрів за 200 від них – житловий будинок. Мешканці цієї багатоповерхівки час від часу ведуть з балконів відеозйомку. На ній видно, як зі сторони підприємства інтенсивно дме важкий дим від виробництва брикетів. Тут стоїть пілорама і відходи після пілорами. Они делают топливные брикеты. Вот. И, видимо, какой-то был большой заказ, и очень долго работало, видимо, это оборудование, где сушка этого, да, этих отходов. И постоянно, вот, тем более жара была, и этот дым постоянно нам шел к нашим домам, и невозможно было дышать. Задымленность постоянная, и при открытом балконе белье, которое сохнет, воняет дымом. И вообще вот постоянное першение в горле от дыма. Сейчас это стало так, неделю интенсивной задымленности. Мешканцям будинку вдалося поспілкуватися з керівництвом та побувати на території підприємства. На власні очі чернігівці побачили, що засоби пожежогасіння тут відсутні, як і система димовідведення. Це їх ще більше обурило. Мы были настроены категорически, что здесь мы, ну, не будет такого, что они у нас будут травить. То есть здесь не соблюдены нормы санитарно-гигиенические, нет трубы нормально, нет вытяжек. Вот. Ну, директор нам данного предприятия, которое арендует у 171-го завода, сказал, что скорее всего, что они будут сворачивать свою деятельность. Зрештою, бесіда вийшла плідною. Керівництво підприємства дійсно погодилося переїхати. В будь-якому випадку ми тут залишатися не будемо, тому що якщо люди жалуються, якщо люди мішають. І на таке рішення керівництва вплинув не тільки людський фактор. Нам співзасновник підприємства Юрій Хоменко повідомив, що сьогодні вранці тут були екологи, брали проби диму. Насправді 2 місяці вони орендують будівлю, виготовляють брикет, а дозволів від екологічної інспекції на роботу не отримали. Вони не можуть працювати, тому що їх там не більше дозволів ніяких на цю роботу. Їх треба закривати. У нас письменних жалоб таких не було. По усній жалобі ніхто не поїде, мірять. А письменних не було. На підприємстві нам озвучили 2 шляхи, за якими планують діяти – або переїжджати в іншу промислову зону, або ж зовсім зупиняти процес виробництва.